Це Комунарський район Запоріжжя. Тут тривають роботи із заміни магістральної теплової мережі довжиною 290 метрів. Ця мережа живить весь район. Вона в експлуатації знаходиться з 72-го року, вже служила більше, почти, ніж 2 роки, тому прийшла капітальна заміна. На даний момент міняємо порядка 290 метрів на даному участку, щоб збіжати аварійних ситуацій. На даному етапі відбувається демонтаж труб старого образця, ще совєтського виробництва. Вони вийшли з строю і приходиться міняти частично магістральну лінію діаметром 400. Зараз відбувається демонтаж старої труби, чистка лотків від ізоляції від старої, від ґрунта і підготовка к монтажу нової труби, яка йде вже в предізоляцію, сучасна. У місті працює 61 котельня. До опалювального сезону нині готові 40. 90% мереж вже пройшли гідравлічні випробування. Також підготовлені 36 центральних теплових пункти. На випадок припинення постачання газу для теплокотелень розробляється альтернативна програма. І переход котельних на зжижений газ, і переход роботи котельні на електроенергію, переоборудовування под електроснабження, також це варіанти, можливо, і твердотопливні котли на маленьких котельнях. До опалювального сезону з літа готується запоріжанка Олена. Її родина мешкає у приватному будинку. Ми заздалегідь приготували якби дрова, щоб, знаєте, на всякий випадок. Взагалі в нас газ, на всякий випадок ми закупили дрова. Всі зараз готуються і заказують. Щоб було, знаєте, на зиму. Я вже зараз намагаюся підібрати собі якийсь економічний обогрівач, щоб було взимку тепло, бо я знаю, що взимку може бути знижена температура опалення у квартирі. По температурі в квартирах у потребителі річ поки не йде. Розглядаються різні варіанти, це в випадку аварійних ситуацій, зниження температури в квартирі. Важкою залишається ситуація із населеними пунктами, що знаходяться на лінії вогню. Адже там перебиті електромережі та газогони, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старох. Визначено було і потреба в додатковому фінансуванні наших і комунальних закладів обласних, такі як водоканал, і побудови нових ліній електромереж, які б компенсували хоча б частково ті руйнування, які ворог наніс нашій інфраструктурі. Так не буде, що ми захочемо, зразу замінимо все опалювальними приборами, тому що потужності електромереж не розраховані на такий рівень напруги, відповідно, тому треба буде балансувати. Якщо у когось є батьки, які живуть у селі, в будинку самі, то треба дітям, своїми дітьми приїхати, спланувати так, щоб допомогти батькам і за одне запастися дровами. Щоб забезпечити опалювальний сезон в тимчасово окупованому Мелітополі, потрібна деокупація. В іншому випадку – лише евакуація містян, каже міський голова Іван Федоров. 95, мабуть, відсотків опалення в місті Мелітополі – це природний газ. Вже третій тиждень природного газу немає на територіях тимчасово окупованої Запорізької області, майже на всій, через те, що під час боїв під Оріховом було повністю пошкоджено магістральний газопровід, і сьогодні газу немає. Звичайно, це не дасть можливість запустити газові котельні, дати тепло людям в оселі. Також ми чітко розуміємо, що якщо люди будуть намагатися грітися електроенергією, камінами, будь-чим, то це буде додаткове навантаження на електричні мережі, і звичайно ж вони також не витримають це навантаження, і це не буде працювати, і буде проблеми з електрикою. На волонтерську допомогу та підтримку обласної влади розраховують в селі Новоданилівка, що в Оріхівській територіальній громаді. Нині там частково відновлюють електропостачання, проте цих потужностей не вистачить, аби обігріватися електроприладами. Там 20 років назад з'явився газ, потім почали там робити більш-менш таке опалення газове, але в основному є спічки. Тобто спічне опалення є, і я думаю, люди переживуть, дай Бог, що ми їх відгонимо. Сама велика проблема того, що у людей коштів немає. Для населення, що мешкає в селах та містах на лінії вогню, віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук рекомендує евакуюватися і зробити це до настання холодів. Альона Наталуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.